Хвиля пісенних флешмобів, яка охопила Росію та Україну, не оминула Дніпро. У суботу активісти зібралися біля театру імені Шевченка відповісти на пропагандистські акції, які розпочали окупанти на сході країни. Так пояснюють організатори. Ми зібралися українською громадою, і щоб заспівати українських пісень. Першою буде такий тролінг щодо російської пропаганди, але вони вбивають наших братів, моїх, мій родич загинув, мої студенти загинули. Хіба ми можемо не брати участь у цій гібридній війні своїми можливостями, але ми збираємося це зробити сьогодні. Ви задурені кацапи, бо зомує вас куйло. Прибирайте він на слапи, щоб і духу не було. Маруся, раз, два, три, калина, дуля вам, і Україна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Маруся, раз, два, три, калина, дуля вам, і Україна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Надія Таршин, авторка тексту, каже, що події останніх років надихнули її переробити відому пісню «Маруся» ще 2 роки тому. Це, ну, можливо, десь і примітивні слова. Я не буду захищати, воно не великий там поетичний такий шедевр, але там наші думки. Поряд були жінки з Майдану, вони всі сказали, має право на життя, і ми її співаємо вже більше 2 років. Не будемо лукавити, одностайності серед дніпрян нема. Є й думка, що колективні співи не на часі. Ми жили нормально, газ доступен. При Януковичі газ доступен. Зараз газ не доступен. Ми вийшли не за газ, а не за ковбасу. Чому? Я повинна піти пісню. Я українка, я согласна. У нас багато хороших пісень, дуже багато хороших пісень. Хоча це родилась пісня в Совєтському Союзі. Я родилась в Совєтському Союзі. Я живу на 1 долар в день. Ми голодуємо. Чому ви не приймаєте міри? Чому? А що ви сказали, що ми намагаємося русських вибити із Донбасу? Це наша відповідь. Я волонтер. А як ви їх вибиваєте? Я волонтер. Взяли, я кожен день їду машину нашим воїнам вожу. Як ви їх вибиваєте? Ви стоїте пах-пах, вони стоять пах-пах. Та ні, вибачте. Ви просто деньги відмиваєте. Особливо ми. Деньги. Не треба. Співацьку естафету перехопили на наступний день. У неділю на Дніпровському залізничному вокзалі військові, волонтери та просто небайдужі дніпрян співали українських пісень. Два кольори мої, два кольори, опала полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне пальмо, а чорному журба. На центральному вокзалі несподівано зустрілися 2 цікаві особистості. Музикант Богдан, відомий як піано-екстреміст, та оперний баритон Олександр Благодарний, що співав у «Ла Скала» та працював у Донецькому оперному театрі. Я просто прийшов з усіма разом поспівати. Я побачив в інтернеті цей заклик. Прийшов, дивлюсь, стоїть піаніно, ніхто не грає, сів та й заграв. Недільний флешмоб, присвячений Дню захисників України, організував Альянс захисників країни. Дівчата не очікували такої кількості людей, приємно вражені. Багато хто приєднувався до співочої кампанії вже на вокзалі. Просто йшли повз у справах і зупинялися поспівати разом з усіма. Рішили об'єднитися і спіти гімн України перед праздником. Праздник на 6 декабря, День защитника Отечества. Надіємося, що інші міста нас теж підтримують. Київ, передаємо вам естафетну палочку, как говорится. Спасибо всем, кто пришел. Я очень тронута. Знаете, как мы поем, так мы и защищать город будем. Это акция за или против? За единство Украины. Я не хочу ничего говорить. Просто за единство України. Наша сила в єдинстві. Підтримати флешмоб прийшло близько 1000 людей. Переважно вони відгукнулися на пропозицію в соцмережах. Я прийшов сюди для того, щоб заспівати українські пісні, для того, щоб заспівати гімн України, для того, щоб показати, що ми любимо Україну, ми любимо співати українські пісні, і ми
нікому не дозволимо, щоб забувалися українські пісні. Просто, що ми є, ми слышим і реагуємо, і все, більше нічого. Нам доказувати нічого не треба, як би. Ми в Україні живемо. Саме отакий флешмоб-концерт потрібен сьогодні нам тут, в Україні, і в тому числі і росіянам у Росії. Саме отакі концерти повинні бути, щоб показати, що ми, що народ, люди не мають друг друга за ворогів, а ворогами нас роблять політики. Кирило Бережний, Юлія Трофімова, Олександр Височин, Андрій Райський. Новини 9 каналу.